Вітаємо! До вашої уваги програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» на варті. Біля мікрофону Ольга Магазинська. Сьогодні у програмі обстановка на фронті та репортаж з Авдіївського напрямку. Українські десантники поблизу Криму знешкодили ДРГ умовного противника. На озброєння Збройних сил України прийнято станцію виявлення «Фенікс». В Одесі відбулися показово-тренувальні навчання організованого залишення аварійного корабля особовим складом. Про ці та інші події слухайте далі. Про найголовніше, що лишається таким впродовж останніх 7 років. У районі проведення операції об'єднаних сил щодня продовжують фіксувати порушення режиму припинення вогню збройними формуваннями Російської Федерації. Ворожа активність у бік наших позицій протягом останніх днів була зафіксована поблизу Зайцевого, Верхньотурецького, Золотого 4, Катеринівки, Новоолександрівки, Причепилівки, Попасної, Щастя, Авдіївки, Південного та інших населених пунктів. Противник вів обстріли, використовуючи гранатомети різних систем, міномети 120-го та 122-го калібрів, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. 13 вересня у результаті ворожого обстрілу один військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення, несумісне з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Останнім часом фіксуються випадки обстрілів незаконними збройними формуваннями об'єктів цивільної інфраструктури. Так, у четвер на Луганщині російсько-окупаційні війська двічі о 6:40 та о 7:30 обстріляли населений пункт «Щастя» з напрямку населеного пункту Весела Гора, попередньо із застосуванням міномету калібру 82 мм. Внаслідок обстрілу було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, а саме адміністративну будівлю відділу прикордонної служби, цивільний автомобільний транспорт та отримала поранення одна цивільна особа. Ось така турбота окупантів щодо місцевого населення. Бутівка Донецька, «Зеніт». Ці назви не зникають з випусків новин та спогадів наших захисників ось вже 8-й рік. Донецький аеропорт зовсім поруч, а отже позиції ворога на відстані витягнутої руки. Таких боїв, які точилися кілька років тому, на даний час, звісно, немає. Втім, як і цілковитої тиші. Адже ворог не полишає марних сподівань на захоплення цієї території. Андрій стоїть на тому місці, де раніше був опорний пункт незаконних збройних формувань. Ця земля йому з побратимами діставалася дуже нелегко. Ходили з командиром там, де по тим містам, де поранення я отримав, де іменно захвачили, де перші мої бойові товариші погибли. То якось так внутрі щось йокнуло. На війні чоловік 14-го прийшов солдатом-кулеметником, нині ж головний сержант роти. Бої за ці позиції він навряд чи зможе забути. Ну, тоді була задача, у нас якраз Донецький аеропорт штурмували сєпери. Ну, крайні ці місяці вже. Поїхати забрати 300-х. Ми туди видвинулись в складі батальйону. Не доїхали, я не знаю, ну, може кілометр десь не доїхали, накрили колону цю градами нашу. Ми повернулися в этот, ну, тут в поля і отримали нову задачу на штурм шахти Бутовки. Штурмували разів 5, може 6, і днем, і ночі, ну, в складі декількох бригад захватили цю шахту. У бригаді чимало захисників, котрі звільняли ці окуповані території. У ті часи і народилося їхнє гасло, згадує Назар. Я кажу, започаткований після Авдіївської промзони, то саме «Біль тимчасово і гордість вічна». Там люди були на грані своїх можливостей, але вистояли, виконали завдання і повернулися. Для Віталія Донеччина вже теж другий дім. І вороги ті ж самі. Їхня тактика за ці роки змінилася. А ось ницість і підступність незмінна, каже військовослужбовець. Противник активізується переважно у темну пору доби. Є движення, в основному ночі наблюдаємо пересування по їхнім спостережним пунктам. Кожну ніч стріляють, провокують стрілецькою зброєю, АК і пулемет Калашникова. Додержуємося режиму тишини. А так, якщо що, ми готові дати ворогу відповідь хорошу.
Абсолютно виважена поведінка захисника своєї землі. Зберігаємо спокій і чистимо кулемет. Батьківщина Максима – Донеччина. Саме тому він і став на її захист. Спочатку у добровольчому батальйоні, згодом у десантно-штурмовій бригаді, куди хотів потрапити давно. Подобається. Є багато цікавого, те, що я не бачив в Добробаті. Антиснайперські, міновибухові навчання. Саме цікаве, що це було, це стрибки. Гвинтокрил піднімається на 800 метрів, і ти пригаєш, затягуєш твій подих і спочуття, потім відкривається основний парашут, і все добре. Вогонь у відповідь вони надають лише за необхідності. Адже дуже часто мета противника виключно провокативна, переконаний Максим. Ворог провоцирує. От, наприклад, даже вчора провокував СКС. Та... Було у мами два залізничника, один військовий, стали три десантника всі. Дениса і його брата надихнули розповіді старшого. Тож, саме ДШВ і саме ця бригада, до якої військовий прийшов у 16-му році. Хотілося раніше, ну так як я працював на залізниці, в нас була бронь. Не відпускали. Тож чоловікові нічого не лишалося, як звільнитися і змінити форму залізничника на військовий однострій, про що він геть не жалкує. Позиція Дениса трохи далі від інших, тому стрілкотні, як кажуть військові, тут менше. Але все одно подарунків вистачає. Стабільно раз в три дня на щось та й прилітає. Все скрупно, тільки крупно. Тут на такій ж відстані. Мілким вони не працюють, не працюють, бо немає смислу. Як і у загарбані чужої землі, адже забрати назавжди батьківщину у цих хлопців місія нездійснена. Індивідуальна підготовка кожного військовослужбовця у сучасних умовах обов'язково включає в себе знання і навички з тактичної медицини, вдосконалення яких відбувається у місцях постійної дислокації частини підрозділів, у навчальних центрах і на передових позиціях в районі операції об'єднаних сил. Дірка має знаходитися точно по центру цієї пленки. І на видохі ви її заклеюєте. Інструктор докладно пояснює, як працювати з усіма елементами медичної аптечки. У перервах між чергуваннями поблизу Авдіївки просто неба військовослужбовці однієї з десантно-штурмових бригад вправляються у наданні допомоги пораненим побратимам. Ці планові заняття вони проводяться щотижнево в зв'язку з тим, що особовий склад повинен знати та вміти надавати першу домедичну допомогу, постійно підтримувати рівень своїх навичок і користуватися наявними засобами медичної допомоги в повному обсязі. Для стабілізації військовослужбовців і мінімізації наслідків бойових травмувань та поранень, яких вони можуть зазнати як на полі бою, так і під час перебування в опорному пункті, допомога має бути надана якомога швидше. Саме тому відповідні навички повинні бути відточені до автоматизму, каже Владислав. Зазвичай проводять заняття медики роти, медики батальйону. Ну, за їх відсутності може провести або офіцерський склад, або сержантський склад, який теж є підготовленим для надання медичної допомоги в критичній ситуації. Кожен військовослужбовець підготовлений, він зможе надати першу домедичну допомогу як і в мирний час, так і в військовий. І це дійсно так, адже і у мирному житті колишні чи діючі військовослужбовці неодноразово приходили на допомогу цивільним особам. Знешкоджені диверсійно-розвідувальні групи умовного противника в урбанізованій місцевості відпрацьовували цього тижня українські десантники. Підрозділи крилатої піхоти, що підпорядковані командуванням об'єднаних сил, проходять плановий бойовий вишкіл неподалік адмінкордону з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. З боку українського кордону поблизу Криму виявлено кілька груп озброєних терористів, що намагались провести розвідку та здійснити диверсійні дії в одному з українських населених пунктів. Така легенда навчань, що проводяться цього тижня для підрозділів десантно-штурмових військ, розповів командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Командири правильно прийняли рішення щодо розподілу особового складу по штурмовим групам та підрозділам посилення.
правильно розрахували способи вогневого ураження, які не перешкоджали мирному населенню та цивільним об'єктам. Саме такі навчання сьогодні є вкрай актуальними та важливими. Адже під час їхнього проведення були враховані насамперед питання збереження життя цивільного населення та важливих об'єктів міської інфраструктури, розповідає військовослужбовець на позивний Крим. Ми старались максимально якісно та чітко відпрацювати дії під час бою в місті, під час зачистки будівель, під час зачистки вулиць, враховуючи цивільний фактор, для того, щоб в разі будь-якої ситуації, будь-який беззбройний інцидент, ми могли правильно, злагоджено та максимально без жертв відпрацювати по знешкодженню противника, звільненню будь-яких заручників. Під час навчань командування велику увагу приділяло етапу планування та організації чіткої взаємодії між підпорядкованими підрозділами угруповання військ. За словами військовослужбовця на позивний «Стилет», головною метою цього тренування було вдосконалення та злагодження дій штурмових підрозділів у населеному пункті. Очікувати можна від противника всього будь-чого. Ми воюємо і в полі, ми повинні бути готовими до бою в місті, до бою в полі, будь-де. Звичайно, до певного досвіду добув, але його завжди буде мало. Постійно намагаємося на навчаннях, на заняттях вдосконалювати свої навички, тому ці навчання нам тільки на користь. Набутий у ході проведення операції об'єднаних сил бойовий досвід допоміг військовослужбовцям швидко включитися у роботу та успішно виконати завдання. Впевнений командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. В ході тренування широко застосовувався досвід, набутий в антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. Тренування підтвердило, що резерви десантно-штурмових військ добре навчені і правильно виконують завдання у разі спроб дій незаконно збройних формувань в урбанізованій місцевості. Такі навчання з визначеними підрозділами об'єднаних сил проводитимуться постійно, щоб бути максимально готовими діяти у реальній бойовій обстановці. Завдяки домовленостям, які були досягнуті під час візиту президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, Україна може отримати нові системи протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема систему «Залізний купол». Відповідну поправку до проєкту оборонного бюджету на 2022 рік вніс конгресмен Скотт Франклін, і вона здобула двопартійну підтримку у Конгресі США, повідомляє видання «Політико». Згідно з поправкою, Міністерство оборони США має подати до Конгресу звіт, який включатиме варіанти потенційного продажу або передачі таких систем Україні. У законопроєкті Палати представників США вже міститься пропозиція щодо надання військової допомоги Україні у розмірі 275 мільйонів доларів, яка не включає передачу систем ППО. Система «Залізний купол» зарекомендувала себе як один з найефективніших засобів знищення ракет малої дальності. За даними військових, ця система збила близько 90% ракет, випущених по Ізраїлю за останні кілька років. На замовлення Міністерства оборони України підприємство «Науково-виробничий комплекс «Іскра» розробило трикоординатну радіолокаційну станцію виявлення «Фенікс». За словами міністра оборони України Андрія Тарана, розробку здійснено в рамках модернізації радіолокаційної станції для її застосування у складі зенітно-ракетного комплексу «Бук-М1». Після низки успішних випробувань «Фенікс» було прийнято на озброєння Збройних сил України. «Фенікс» буде очима наших дивізіонів протиповітряної оборони, у яких на озброєнні стоять комплекси «Бук-М1» та підрозділів радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Це сучасна розробка, що дозволяє автоматизовано виявляти і розпізнавати державну належність, класи та типи повітряних об'єктів, а також пеленгувати джерела активних шумових перешкод. Завдяки з'єднанню в єдину розвідувально-ударну систему зросте ефективність засобів ППО виявляти і уражати повітряні цілі, відзначив Андрій Таран. У практичній гавані Одеського порту відбулися показово-тренувальні навчання організованого залишення аварійного корабля особовим складом, які складалися з розгортання рятувального плоту та навіть стрибків у воду в спеціальному спорядженні.
Для більшості командирів кораблів та їх заступників такі практичні тренування відбулися чи не вперше в житті. Спуск аварійного плоту на воду, його використання та складання – річ недешева і дуже копітка. Тому найчастіше такі навчання проводилися лише теоретично. За словами головного механіка командування підготовки командування військово-морських сил Олександра Ігнатенка, відтепер ситуація докорінно змінилася завдяки представникам основного постачальника колективних засобів рятування на воді, які особисто розповідають військовим морякам, як правильно використовувати у разі необхідності спеціальні костюми, жилети та, власне, рятувальний пліт. Плоти – це обов'язкова вимога до забезпечення рятування особового складу. Тому на всіх кораблях, катерах, суднах, згідно з кількістю особового складу, які розміщуються на весь особовий склад, є плоти. Рятувальні плоти, які використовуються у військово-морських силах, зазвичай розраховані на 6, 10 чи 20 осіб. До комплекту кожного з них входить необхідний запас провізії та спеціального обладнання. Вода, кукурудзяний хліб, стискач, ножиці, клей для ремонту плота та ще багато інших корисних речей. Для того, щоб протриматися на воді без допомоги кілька діб. Як не прикро про це говорити, але до сьогодні більшість таких плотів ще є спадщиною Радянського Союзу. Лише зараз наші військовослужбовці мають надію на поступове, але з часом і повне заміщення рятувальних засобів на сучасні, які максимально наближені до стандартів НАТО. Так, пліт, робота якого була продемонстрована у практичній гавані, данського виробництва. Про виділення коштів на закупівлю партії таких засобів поки що не йдеться. Але перемовини тривають, розповів заступник командувача підготовки командування військово-морських сил Андрій Коваль. Проводимо таке навчання з фактичним використанням рятувальних засобів. Ми звернулися до комерційної фірми «Марко ЛТД», які перевіряють наші рятувальні плоти, для того, щоб вони нам продемонстрували практично, як ними користуватися. Тому що, на жаль, в військово-морських силах немає поки що навчальних зразків, які можуть бути задіяні і використані для навчання особового складу. Зараз ми прийняли концепцію швидкої еволюції в питаннях підготовки особового складу військово-морських сил. Тренувалися моряки і як правильно стрибати у воду та підпливати до плоту, адже при аварійних ситуаціях важливо зберігати спокій і користуватися навичками порятунку автоматично, щоб запобігти паніці, каже командир судна «Балта» Олексій Харченко. Було продемонстровано не тільки теоретичну частину, а також і практичні дії особового складу при виконанні заходів щодо залишення аварійного корабля. Це підготовка корабля до евакуації, підготовка особового складу до проведення евакуації і також безпосередня евакуація особового складу шляхом запуску та приведення до робочого стану плотів, а саме колективних рятувальних засобів, і вихід особового складу на водну поверхню і завантаження безпосередньо в самі колективні рятувальні засоби. Надувні рятувальні засоби, як правило, мають спеціальні навіси у формі намету для захисту людей, що в них знаходяться, від впливу вітру, хвиль та сонця. Такі плоти є обов'язковими для встановлення на морські судна більшості країн світу. За словами представників командування підготовки, такі тренування тепер стануть систематичними для екіпажів усіх кораблів Військово-морських сил України. Вони підтримали Україну у найважчий час. Вони надають допомогу у всіх наших потребах. Вони поважають нашу свободу та незалежність. Країни НАТО – справжні друзі України. Членство у НАТО – запорука нашої безпеки. Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз на варті». Її підготували та провели Ольга Магзинська і Сергій Яблочний. До наступної зустрічі. Слава Україні!